Чи на етапі, коли боєць отримує поранення, ми вже про це знаємо. Люди повтрачали зуби в полоні не тому, що вони їх не чистили. Хоча б вони їх і не чистили, тому що там немає гігієни. А більшостям просто їх повиривали пласкогубцями або повибивали. Вони повертаються додому, і перше, що вони хочуть, це якогось культурного збагачення. От вони хотіли читати художню українську літературу. Я не називаю це службою, я називаю це більше служінням, тому що ми відмовилися від свого цивільного життя і прийшли служити. Служба супроводу – це продукт неспроможності ветеранської системи і системи охорони здоров'я. Справді, те, що ми робимо, це послаблює державу, а не посилює. Я б хотіла, насправді, щоб кожен військовий, кожна військова, яка захищає нас з вами, усіх, які ризикують щосекунди своїм життям, мали от таку опіку після поранення. Вітаю, друзі! Це «Здоров'я Лайф», це канал лікарів і проект громадської організації «Медичні ініціативи». Ми говоримо зазвичай тут про здоров'я. Є в нас епізоди, які присвячені здоров'я нашим особливим героям. Ви можете їх подивитись тут і тут. А сьогодні в нас буде особливий випуск. І сьогодні у нас епізод буде, власне, про людей, завдяки яким наші поранені герої знов повертаються до життя. Сьогодні в нас в гостях Ірина Гой, керівниця медичного напрямку Азов-супроводу. Ірина, вітаємо вас. Дякуємо, що ви знайшли час з нами поговорити і розповісти про свою діяльність. Ірина, ви очолюєте медичну службу супроводу. Медичний напрямок, правильно, медичний напрямок, служба супроводу, тому що медична служба – це така великий юніт, медична служба бригади, і ми є частинкою цієї медичної служби бригади, ми знаходимося в зоні діяльності. Але ми є окремим таким юнітом з військових людей, які займаються всіма питаннями, які пов'язані з лікуванням, реабілітацією, забезпеченням медичним для поранених, для звільнених з полону бійців, ну і взагалі для бійців бригади, які потребують допомоги саме по медичним питанням. А коли і як з'явилася ця ідея супроводу Азову? Взагалі, служба супроводу – це досить вже розповсюджена практика насправді в Україні. Першим таким досвідом була патронатна служба «Янголи». Вони запроваджували взагалі всю цю ініціативу, і це прям дуже класно було, тому що ми багато в чому могли в них навчитися. В 12-й бригаді спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України, де, власне, я служу, служба супроводу створилася десь 1,5 роки тому. Я, власне, і прийшла в бригаду під створення цього окремого напрямку. Я от на вас дивлюсь, знаєте, ви так виглядаєте, така дівчина, така молода, і така супровід, я служу. Розкажіть як про свою долю, як ви опинилися? Мені вже 31 рік, я вже доросла дуже, я просто молодо виглядаю. Я прийшла в армію, я вважаю, запізно. Я дуже хотіла піти на службу спочатку повномасштабки, але я працювала в великій компанії, яка займається клінічними дослідженнями за освітою магістр біологічних наук в області нейробіології. В мене було декілька своїх таких приватних маленьких бізнесів, які я також запускала тут в Києві. І коли почалась повномасштабка, я хотіла піти служити, але моя така соціальна відповідальність перед людьми в компанії, перед людьми, з якими я працювала в власному бізнесі, мені то не дозволяла. Я дочекалася моменту, поки процеси були налагоджені так, щоб можна було залишити їх без мене. І потім закрила всі свої питання і пішла служити. А ви одразу стали керівником медичного напрямку служби супроводу? Чи це був якийсь шлях, який ви проходили? Ні. Як правило,
всі в бригаді потрапляють там на солдатське звання, або спочатку рекрути, потім солдати. У мене була трошки інша історія, тому що на службі супроводу є керівниця Ріна Резнік. На неї була покладена задача по створенню служби супроводу, і ми були знайомі з нею до того. І вона мені просто подзвонила і каже: мені треба людина, мені треба хороший менеджер. Хочеш піти в армію? І я сказала, да. Я знала початково задачу основну, що нам треба буде робити, що нам треба буде створити. Я пам'ятаю, я тоді була за кордоном, чи в Варшаві, чи в Берліні, я вже не пам'ятаю. Я просто відкрила Lucy Chart і накидала таку структуру організації, скинула Ріні, спитала, чи це те, що я уявляю, чи це те, що треба. Вона сказала так. І все, я тоді взяла собі 2 тижні для того, щоб закрити всі свої справи, повернутися в Україну. І далі вже було оформлення. Ми зібрали команду, наша перша команда налічувала 6 людей. Ми зібралися на злагодження. Ми були на злагодженні в Донецькій області, у Слов'янську. А скільки днів ви провели? Ми мали бути там місяць, але ми пробули там 2 тижні, і 24 серпня тоді стався великий обмін, де обміняли наших хлопців. Так. І ми ургентно звідти виїхали відпрацьовувати обмін. У нас не було все готово. Ми не знали. Да, це був наш такий перший обмін, який ми відпрацювали. І які зараз у вас задачі? Чим ви займаєтесь? У нас є команда, яка працює в 2 основних напрямках. Перший – це медичний. Це, власне, мій напрямок, який я менеджерю. Ми займаємося всіма питаннями по лікуванню, реабілітації, відновленню, медичному забезпеченню поранених бійців і звільнених з полону. Тобто з першого дня, коли ми знаємо, що боєць отримав поранення, до дня його повернення в стрій або повернення в цивільне життя, ми займаємося повністю всіма процесами. Ми допомагаємо координувати його маршрутизацію в закладах охорони здоров'я, забезпечення його ліками, засобами індивідуальної реабілітації, супроводжується процес протезування для бійців, які втратили кінцівки. І другий напрямок – це відділ соціалізації і реадаптації. Вони здійснюють вже таку більш роботу, яка обсередкована на надання можливостей хлопцям отримати психологічну допомогу, навчання, пройти якусь профорієнтацію. Також займаються напрямок дозвіллям, адаптивним спортом, тому що бійці знаходяться іноді довготривалий час на реабілітації або на лікуванні, і вони не повинні бути в 4 стінах в госпіталі, вони повинні мати якесь дозвілля, якось один між одним спілкуватися, і дівчата в напрямку організовують для них і арт-терапії, і різні там вилазки на культурні програми, концерти, адаптивний спорт, якісь змагання по адаптивному спорту. Тобто оцей такий напрямок, який займається більш таким життям. Ви так ніби їхнім. супроводжуєте в повернення в життя. Так. Але для нас дуже важливе оця розділення патронажу і супроводу. Тому що це дуже такі тонкі речі, але коли ми говоримо про патронаж, патронатна служба, це щось ніби те, що вирішує всі питання за людину. У нас немає такої задачі, ми хочемо супроводжувати в процесі вирішення цих питань, для того, щоб людині допомагати вирішити ці питання, але не забирати цю функцію. Тому що військовий – це у нас є Аня, яка займається звільненими з полону, і от вона каже, я всім своїм бійцям говорю, що вони герої, що вони воїни, що вони спроможні, що вони самостійні, що вони все можуть, що їм все під силу. І наша задача їм допомогти. Не забрати від них оцю функцію, щоб все за них вирішити, а допомогти їм вирішити всі їхні питання, але щоб вони в цьому відчували себе самостійними і спроможними. Ви допомагаєте їм адаптуватися. Так. Ну, всьому, не тільки адаптуватися. Воно зі сторони, наприклад, в мене, в людини, яка не мала ні найменшого відношення до розуміння, як працює служба супроводу, якщо ми візьмемо 2 військових, наприклад, один з
з 18-ї там бригади, а інший буде з полку Азов. Якщо в 18-й в військового проблеми з слухом, він сам шукає, де йому обстежити слух. Ага, йому обстежили слух, виявили, що в нього там дирка в барабанній перетинці, треба зробити операцію. Вони всією сім'єю шукають, де це роблять, а там черга, а хто ще може зробити. Якщо ми говоримо про бійця полку Азов, то боєць звертається до служби супроводу з запитом, що от йому діагностували на якомусь етапі такий діагноз, і він може вирішитись так, і служба супроводу вже йому допомагає. Вона вже знає, що можна звернутись туди за допомогою, там вирішать проблеми з вушком, там вирішать проблеми з очима, там вирішать проблеми з протезуванням, наприклад, якщо йдеться про кінцівки. Вірно? Так, тобто, якщо говорити такою бізнес-мовою, то ми маємо модель як insurance company. То ми отримуємо запит, що є така проблематика, класне таке. І ми допомагаємо її вирішити, направляючи по своїй інфраструктурі. Наша була задача організувати інфраструктуру служби супроводу таким чином, щоб у нас були стейкхолдери по всім запитам. Це і слухопротезування, і лікування, і офтальмологія, і стоматологія. У нас зараз дуже великий напрямок по стоматології розвивається, ми робимо партнерську мережу. Це і протезні центри, і спілкування, комунікації з закладами охорони здоров'я, і мозівськими, і приватними, і Національної академії медичних наук. Тобто ми витратили досить багато часу і ресурсу на те, щоб розуміти цю інфраструктуру. Отам найкраще з опіками працюють, отут найкраще в слухопротезуванні, отам найкраще займаються протезуванням верхніх кінцівок, а там найкраще нижніх кінцівок. Якщо нейрохірургія – це Рамаданове, якщо неврологи – це вправно. Тобто ми орієнтуємося в цій структурі вже в такій інфраструктурі. Да? І я просто уявляю, з якими питаннями і труднощами стикаються військові, які не володіють цими знаннями про те, що відбувається ззовні, а ми маємо інформацію по закладам медичним в усій Україні. Це Дніпро, Одеса, Київ, Львів, Івано-Франківськ. Зараз у нас дуже розвивається Західна Україна, у нас там стало більше людей нарешті. І ми вже цю інформацію розуміємо, знаємо, ми маємо контакти, ми знаємо, з ким порадитись, до кого звернутися. А людина, яка потрапляє своєю одною проблемою в такий простір, це можна загубитися в тому, куди звертатися, куди бігти, куди рухатися. Тобто роадмепів не існує, на жаль. Тому така історія. А знаєте, що цікаво? Ви ж прийшли в полк Азов, де вже була сформована медична служба. Наскільки вона потребувала реформи, щоб відбулась імплементація служби супроводу? Це вже, коли почалась служба супроводу, це вже була бригада. Вже бригада Національної гвардії, і медична служба функціонувала досить добре. І це, до речі, один із важливих моментів, тому що от зараз я іноді спілкуюся з бригадами, які також хочуть створити службу супроводу, і ми відкриті, щоб допомагати, передати свої практики, консультувати, правильно, да. Але я завжди кажу, що це має бути частина медичної служби, тому що ми невідривно пов'язані. Ми знаходимося в дуже чіткій взаємодії. Ми отримуємо від медичної служби інформацію про пораненого. Ми знаємо, які питання можуть бути вирішені ще на рівні медичної служби, тому що в нас є стаб-пункт, в нас є свій стаціонар медичної роти, і в нас така медична частина дуже гарно насправді організована. Мабуть, краще, ніж в багатьох інших бригадах. Я не буду там розказувати, що супер найкраще, тому що вона також розвивається, і це постійний динамічний процес. Але ми більше підлаштовувалися під те, як налаштована робота медичної служби, ніж вони під нас. Ага, ви Так. під них підлаштовувались, зрозуміло. А що маєте на увазі, в нас є свій стаціонар? Це на медичній роті в нас є лікарі, які можуть консультувати багато випадків. Це і кардіологи, і терапевти, і травматологи, і лор. Тобто частину питань для бійців, які звертаються з запитами медичними, можуть бути вирішені ще на секторі. Не виходячи за рамки... Так. Вау, цікаво.
Ви згадали фразу «перший обмін», «перший великий обмін». Ви пам'ятаєте, як ви потрапили, побачили цей перший великий обмін? Як це було для вас? Які це були враження? З чим ви зустрілися? Я не їздила на нього особисто вже, власне, під час обміну, але обміни відбуваються досить структуровано. Це процес, який там розписаний. Бійці, які звільнені з полону, потрапляють на територію України, їх привозять автобусами. Ви всі бачили відео, як це відбувається. Ну, я плачу завжди. Так, ми всі плачемо. Чекаємо, що будуть обміни для того, щоб вже допомогти нашим. Вони повертаються на територію України, і представники від служби супроводу, від бригади виїжджають на обмін для того, щоб, власне, зустріти там хлопців. У нас це окремий напрямок, яким займається одна людина. Її звуть Аня, позивний Дана. Вона кейс-менеджер по всім обміняним, і вона їх повністю з самого першого дня супроводжує. Вона їде з ними знайомитись. Завжди зустрічає їх. Так, вона на кожному обміні зустрічає. Іноді буває таке, що вони виїжджають на обмін, там наших немає. Але ми все одно їдемо, тому що навіть якщо там один буде наш військовослужбовець, то він має бути, його мають зустріти. Правильно. Ми уточнюємо в першу чергу дані, контакти, розміри для того, щоб підготувати забезпечення. Це вона вже на місці, вона зустріла і вона вже вам передає інформацію. Так. Вона передає інформацію, тут координується робота по підготовці забезпечення. У нас є такий стандартний набір, який ми передаємо кожному звільненому з полону. Це, як правило, гігієна, речі, одяг, взуття. Тобто, щоб людини має бути щось, коли вони знаходяться вже в шпиталі. Потім вони потрапляють в шпиталь. І от коли перший обмін ми відпрацьовували, якраз всіх хлопців привезли в шпиталь в Києві. І ми тоді повернули? 81. І ми тоді всі стали кейс-менеджерами в один день. Поясніть, що таке кейс-менеджер. Кейс-менеджер – це людина, яка безпосередньо, особисто, от напряму комунікує з бійцем, контролює його процес лікування, дізнається про всі запити, спілкується з лікарями, уточнює, що йому треба, можливо, йому треба якась додаткова консультація, можливо, йому треба ліки. Тобто вирішує дуже багато питань. І соціальних іноді, і медичних, і людських, тому що це людина, якій першій довіряють. Це дуже важка робота, насправді. Це дуже важка робота, тому що це така емоційна залученість в цих людей, яких ти раніше не знав, ніколи не бачив, але от вони стають тобі дуже близькими людьми. І, власне, от ми приїхали, ми розподілили, хто кого супроводжує. Це було тоді по 16, по 15 людей. То вас було 6 і 85 повернених. І ми почали роботу, ми почали комунікацію з їхніми лікарями, ми почали координуватися, що їм треба, які їм треба ліки, які їм треба речі. Я пам'ятаю такі от важливі моменти, що всі хотіли книжки. Справді? Да, вони казали, ми хочемо книжки українською мовою читати. І ми зв'язувались там з книгарнями і говорили, нам треба ці книжки. У нас був список. А вони писали, що хочуть почитати. Вони що казали, в списках, що до речі, було? Були така, яка повторюється регулярно книжка? Були... Я вже не пам'ятаю, треба було мені підготуватися, щоб дати перелік книжок. Були українська, така художня українська література. Ага. От вони хотіли читати художню українську літературу. Я думаю, це тому, що в залежності від того, де знаходяться полонені під час перебування в полоні на території Російської Федерації, в деяких колоніях дозволяють читати. І дозволяють читати всяких Пушкінів, браття Карамазови і оту всяку таку діч. І людям все одно треба щось. Вони читають хоч щось, тому що там дні тягнуться дуже довго. І вони хотіли читати щось українське. Я це дуже так запам'ятала, тому що я думала, що вони там, що вони хотітимуть, а вони хотіли книжки. І це така культурна дуже історія про наших людей, що
вони повертаються додому, і перше, що вони хочуть, це якогось культурного збагачення. Це дуже важливо. Такої ніби приналежності Угу. до своєї держави. Ну, їм же забороняють там говорити українською, і вони всі хотіли читати. Ну, як, не всі, що там всі прям 81, але от це такий дуже частий був Великий запит. запит Ми був на прям книги. такими носили їм ці книжки, приносили прям таких Що ящиках. для вас особисто от таке найскладніше от в цьому процесі? От вам? От, не знаю, що вас вражає, що вам складно опрацьовувати? Я дуже чітка, раціональна людина. Я не емоційна. Мені дуже важко взагалі комунікувати напряму з людьми, які потребують емоційної залученості, які відчувають біль, які потребують емоційної турботи. І в нас є дівчата, от кейс-менеджери, вони справжні, я не знаю, якісь героїні для мене, тому що для них ця робота, вони кажуть, ми наповнюємося від цієї роботи. Я виснажуюсь від такої роботи. Я можу, завжди казала, я можу завод побудувати, бізнес побудувати, я все, що хочу, я вам буду робити. Я буду вам шукати гроші, я все буду робити. Я не побудую процеси, я буду контролювати. Я можу багато всього, але мені дуже важко бути так емоційно залученою. У мене це не виходить. Я не здатна на таку роботу. Хоча я там з усіма, з ким я працювала, я в хороших стосунках, але мені це настільки важко, в мене це більше забирає енергії, ніж дає. А дівчатам, от які, власне, працюють, які кейс-менеджери з пораненими, які кейс-менеджери звільненими з полону, от їх це наповнює. Мене це дуже спустошує. Ну, тобто це така дуже індивідуальна штука, але, мабуть, мій емоційний інтелект трошки інший. А я би хотіла повернутися трошки ще до практичніших питань. Ви починали, у вас була служба супроводу, це було 6 дівчат. Так. Яка вікова категорія всі була дівчата? дівчат? Так, всі Так. дівчата, я завжди кажу, мій особовий склад 90% жінок. І як у вас комунікація? Давайте ще про те, було 6, Так. а скільки зараз? Ой, зараз нас біля 30 людей, навіть трошки більше, мабуть. Тобто служба супроводу Азов – це 30 людей. Так. Це тільки медична частинка. Це вся. Це вся служба Але в нас вже супроводу. є водії, Угу. чоловіки, у нас є психолог з бойовим досвідом, Мгм. чоловік, Угу. Владислав. У нас є також хлопець, який займається комунікацією з ветеранами, з ветеранчиками ми їх називаємо. От, а всі інші, да. В нас є юрист, дуже хороший юрист, також він військовий наш. Всі інші, це жінки. Тобто ті інші службі СОП, вони всі військові жінки? Ми всі військові. У нас немає, ми загалом як такий базис запровадили, що ми долучаємо в команду тільки на військову службу. До мене багато приходили людей, які хотіли, ми хочемо долучитися до Азов супровід, але в нас тут купа цивільного життя, ми не хочемо від нього відмовлятися, але ми хочемо в супровід. І це, типу, знаєте, так звучить, що ми хочемо доторкнутися до прекрасного, нічого не жертвуючи для цього. І так не працює в службі Ви вважаєте, супроводу. що неможливо, така неповна залученість, неможливо. Ефективною не буде? Я дуже поважаю всі волонтерські рухи. Я знаю, що є люди сильні, які, якщо закомітились, вони будуть робити до останнього. Але ми все ж таки військова структура, де немає графіку роботи, де немає вихідних, де немає обідніх перерв, де немає невиконання наказу, де немає «я сьогодні в ресурсі, а завтра я не в ресурсі». Тобто це певна... Я завжди кажу, що я не називаю це службою, я називаю це більше служінням, тому що ми відмовилися від свого цивільного життя і прийшли служити. І наш обов'язок зараз займатися цією справою. А по яких критеріях, окрім того, що перша вимога – це повне залучення, тобто стати військовою, Так. а ще які критерії у вас були відбору, щоб вибрати 30 жінок до себе в команду? Дуже різні. В когось це було по досвіду роботи, тобто який є досвід. Зараз взагалі в нас є наймолодша, мабуть, військова в службі супроводу, вона недавно долучилася, їй 21 рік. Вау! Так. Я проводила співбесіду, і я не була впевнена, що вона долучиться, дала час.
від того, щоб людина подумала, що вона хоче. Я їй пояснила. Я завжди стараюся на співбесідах пояснювати все, як це є в реальному житті. Але вона дуже стійко дотрималася свого бажання долучитися, і вона зараз дуже гарно виконує службу. Ну, тобто, були випадки, коли я після співбесіди думала, та ні. Але зараз ця людина там очолює напрямок по роботи з пораненими саме по Києву, і вона дуже класно відпрацьовує. І вона така молодець просто. І я завжди, ми з нею жартуємо, я кажу, а я не хотіла тебе брати в армію. От, але є, що більше на інтуїцію покладаюся. Є в мене там переліки питань, да? Тобто, які я задаю в залежності від того, на яку там посаду, функціональну роль іде людина. Тобто мені важливо, щоб людина мала якийсь досвід попередній роботи взагалі, не там службу, зрозуміло, в армії, а якийсь досвід попередньої роботи з людьми. Я завжди задаю питання, які були конфліктні ситуації, а як вирішувалось то, а як вирішувалось це. Тобто я роблю такі іноді кейси людині для того, щоб провокувати на щось, на відповіді, на мислення, на те, щоб людина досвідом своїм поділилася. І я, до речі, ніколи не думала, що мені це треба буде робити, але у нас є така дуже хороша консультантка Олена. Я з нею працювала, вона мене вчила, як проводити співбесіди з людьми. Тому що це дуже відрізняється від цивільного життя. Тому що коли ти помиляєшся і береш когось на роботу в бізнесі, в компанію, щось не вийшло, ти людину можеш звільнити і знайти нову. В армії так не вийде. Якщо людина підписує контракт, це до кінця військового стану. Тобто ця людина вже не може звільнити людину і сказати, ой, в нас тут щось не вийшло, в нас комунікація не вийшла, до побачення. Так не буває. Людина вже не може піти. Людина вже в армії. Ти маєш їй знайти якусь іншу посаду, Тобто тут немає можливості помилитися. Вау, як відповідально. Справді, я собі тільки що усвідомила, що це ж контракт. Да. А от з вашого досвіду, з якої мотивації ідуть жінки в супровід Азов, наприклад? У кожного вона своя. Навіть не можна якусь середню по палаті поміряти, тому що вона реально у кожного своя. Якщо там для більшості чоловіків це там обов'язок захищати країну. Нас хлопці кажуть, у нас обов'язок, ми будемо захищати країну. В жінок вона в кожного своя. Для когось це я це сприймаю як служіння. Да? Мені дали можливість побудувати кар'єру, отримати освіту класну, поїздити за кордони. Тобто я багато чого встигла до того, як я пішла в армію. І я вважаю, що зараз мій час послужити для тих людей, які мені дали цю можливість. В когось хтось просто не бачить себе там в цивільному житті, тому що там в сім'ї військові, батько служить, там чоловік служить. Для когось це вже частина їхньої бульбашки, в якій вони знаходяться, і вони не можуть уявити, що вони живуть своє спокійне цивільне життя і не залучені в службу і в армію. Тобто в кожного по-різному. А якщо повернутися таки знову, я весь час практично, мені все цікаво. А мені все цікаво зсередини, як ви в цьому живете? Боже, для мене це так цікаво, як це такий, як ви описуєте, це якийсь окремий світ, справді окремий, він такий досить закритий. Про нього не так просто так ти не знаєш. Я там живу цивільно, мені завжди, я розумію, що ви там існують цілі такі, як для мене це як такі компанії, команди. Але що там у вас робиться? Як ви самоорганізовуєтесь? Як ви мотивуєтесь? Як ви... Я, до речі, оце про внутрішнє. Ви кажете, що у вас 30 жінок, і у вас за 2,5 роки служби супроводу. Півтора роки. До речі, як по військовому ви вирішуєте конфлікти в команді, де не можна звільнити людину? По-перше, це певний зріст людей. Вони всі тримаються на ідеї. Так. І вони всі розуміють, чого вони тут. І вони розуміють армійську субординацію. Тому що вона існує. І дякуючи Богу, в нас дуже всі розумні люди. В нас виникають якісь робочі моменти, якісь робочі конфлікти, але вони відпрацьовуються, вони вирішуються. Тобто ми всі військові, дорослі, серйозні,
Нам є для кого робити це. Можна залишити всі свої емоції, якісь персональні, там, не знаю, враження, когось люблю, когось не люблю, хтось подобається, хтось не подобається. Це все можна залишити отам і робити свою справу. Тобто це не є комфорт перебування в середовищі, не є першочерговою базовою потребою військовослужбовця. У нас виконання там свого завдання – це є першочергова базова потреба військовослужбовця. Якщо практично повернутися, як виглядає шлях бійця? Я в захопленні, ще раз хочу сказати, від вашої служби супроводу. Але от якщо глядачам розповісти від поранення, де на якому етапі включається служба супроводу, як це виглядає? У нас дуже налаштована досить гарно комунікація між підрозділами. І ще на етапі, коли боєць отримує поранення, ми вже про це знаємо. Після отримання поранення проводиться евак, тобто бійця евакуюють на стабілізаційний пункт. Там йому проводять маніпуляції по стабілізації його стану, щоб його можна було відправити далі на ПХГ, на передовий хірургічний госпіталь. Ви вже в курсі. Служба супроводу знає, що його доставили. Тобто є у вас механізм такий. Поранений на стаб-пункті, ви вже знаєте, що він на стаб-пункті. Ви вже домовляєтесь з госпіталем, чи домовленості не потрібні на тому етапі? Так не буває. Всі поранені з стабілізаційного пункту або з ПХГ направляються по шляхам евакуації, які координуються командуванням медичних сил. Або які координуються там медиками ОТУ, тобто зони, яка знаходиться от в розпорядженні. В наш шпиталь потрапляють бійці без зв'язку часто, без нічого, їм болить, вони поранені, вони не знають, що з їхніми побратимами, вони дезінформовані, вони в такому знаходяться стані. Туди одразу їдуть родичі. Тобто там така зона великої невідомості і емоційної напруги. Так, і в нас там є 2 людини, які займаються роботою з ними. Вони одразу знають, або вони контактують бійця, якщо в нього є з собою засоби зв'язку, або вони знаходять його в шпиталі і, власне, вже знайомляться, дають йому речі першої необхідності, гігієну, якщо треба зв'язок, вони дають йому зв'язок, сім-карту, зарядки, тобто, щоб людина була на зв'язку. Тому що це дуже важливо, це зменшує кількість напруги емоційної, яка є, коли людина знаходиться в інформаційному вакуумі. Тому що від моменту поранення до потрапляння в шпиталь може бути день, може бути 1,5 дні. Зараз еваки важко відбуваються, вони довгі. І людину треба там забезпечити зв'язком, щоб він міг зв'язатися з командиром, з побратимом, тобто знав, що відбувається з родичами і так далі. І от там вже починають включатися кейс-менеджери по Дніпру. Вони зараз працюють по всьому східному регіону, тому що зараз більше міст залучені в евакуацію. І звідти вже перенаправляються бійці далі по маршрутам евакуації. І як ви далі контролюєте якість наданої медичної допомоги? Ми стараємося контролювати, ми стараємося при кожному візиті до пораненого кейс-менеджери спілкуються з лікарем для того, щоб розуміти, де ускладнення, де ризики, де, можливо, краще його перенаправити в іншу лікарню, в інший шпиталь, показати ще комусь додатковому лікарю. Часто дуже затримуються операції, і ми шукаємо, де можна зробити операцію скоріше. Тобто це така постійна динамічна робота, і завжди має людина спілкуватися із пораненим, і з його лікарем. Лікарі контактують з вашими працівниками? Так. По постанові, по закону вони повинні надавати всю медичну інформацію для представників служб супроводу. Це так в Нацгвардії точно працює, тому що у нас є постанова про створення груп супроводу в військових бригадах. І, власне, у кожного кейс-менеджера є службове посвідчення, вони часто можуть бути по формі, в них також є лист, який засвідчує, що вони є представниками групи супроводу, і там написано, що їм довіряє військова частина сприяння комунікації з медичними установами. Тобто нам не можуть забороняти отримувати будь-яку інформацію від лікарів. Про стан військового?
Мгм. Вау. Навіть пускають іноді в реанімаційні відділення. Вау. І дівчата, які працюють у вас в команді, вони проходили, я розумію, що це точно не медики, так? Що це, скоріш за все, У більше такі. нас є дівчата-медики, у нас є одна кейс-менеджер, яка фізіотерапевт, Угу. в нас є одна координатор, яка має медичну освіту як психіатр. Угу. У нас є психологи, в нас є терапевт в команді. Угу. Але да, більшість не лікарі. Ви проводили якісь навчання, базові якісь такі історії, тому що я розумію, наприклад, якщо людина в реанімації і розповідають про стан, людина, яка Мгм. не з медичного світу, для неї, напевно, точно перші місяці це дуже важко там сприйняти, зрозуміти. І я так розумію, що приймаються якісь рішення. Треба додаткового спеціаліста знайти чи подумати про перевід з цієї клініки в інші, Мгм. тому що тут немає забезпечення там додаткового якогось моменту. Якщо треба переводи або направлення на реабілітацію, або якісь складні випадки, консультуються зі мною або Мгм. з лікарями медичної роти. Так. Тобто ми маємо контакт, ми можемо поконсультуватися, запитати, але я вам так скажу, що більшість травм вони мають однаковий характер, тобто всі військові поранення вони мають однаковий характер. Це осколки, це воспи, це опіки. Ми вже всі розуміємо, Напрацьовані всі, як так. з цим працювати. Мгм. Мгм. Звичайно, людина, яка приходить нова, вона проходить онбординг. У нас є процес онбордингу, Мгм. коли людина долучається, вона дізнається про структуру, як працюють процеси, як працює команда, і вона працює в зв'язку з своїм старшим. Тобто, умовно, якщо ця людина долучається до команди кейс-менеджерів, Так. вона перший місяць працює Не сама. поруч з людиною, яка їй допомагає. Яка вже з досвідом. А Так. до якого етапу цей супровід триває? Тобто є якась точка, де отут вже все, і ви свою роботу зробили. Як правило, коли боєць проходить вже ВЛК, і ВЛК визначає, що він повертається в стрій, або що він йде в медичну відпустку там на 30 днів, або якщо людина після проходження ВЛК може списатися з військової служби і повернутися до свого цивільного життя, звільнитися з військової служби. Але ми стараємося по можливості допомагати і далі. Тобто, якщо до нас звертаються або наші ветерани, або хлопці, які там не є пораненими, але їм потрібна медична допомога, тому що вони там мають якісь загострення своїх хронічних захворювань, тобто в нас майже немає здорових людей в Україні. І Недообстежені всі. всі недообстежені, всі там половина людей не розуміють своїх ризиків по стану здоров'я, а хлопці всі, які служать, в них одразу з'являються проблеми з спиною, з колінами, з суглобами, з зором і так далі. Тобто ми стараємося підключатися, і там, де ми можемо собі дозволити ресурсно, там фінансово, ресурсно розкіш допомогти, ми стараємось допомагати. А чи є такий феномен, що ви продовжуєте, не знаю, товаришувати з кимось, чи якось так поглиблюєтесь, такі стосунки більш, не знаю, такі дружні, душевні? Чи зазвичай це така робота, де ви зробили свою частину і кожен пішов Ні, жити нас своє? дівчата дружать, Мгм. і вони вже такі кентики, вони тусовки свої мають, вони продовжують спілкуватися, вони на зв'язку знаходяться. Тобто хлопці, які там більш довго тривали лікування, вони вже там стають. От, наприклад, Аню всі називають мамою. Да. Це ж такі стосунки вибудовуються. От. Я особисто не мало з ким дружу. Ви пояснили А свою я не дружу. Я стараюся бути дуже дружелюбною і доброю, але я не дружу з людьми майже. Мгм. А що найскладніше, Ірина, в роботі кейс-менеджера? Не Мабуть. емоційне, а от такі практичні Мгм. проблеми, з якими вони Мгм. зустрічаються кожен день. По-перше, це те, що ми все ж таки працюємо в певній системі, Угу. яка не є гнучка, яка має багато своїх проблем, які залишилися нам в спадок ще від старого Радянського Союзу. І багато людей в цій системі, які звикли працювати, вони
не хочуть змінювати свої правила гри, да, тому що вони хочуть дотримуватися статусу кво. Важко іноді працювати в умовах цієї системи, тому що, ну, там, умовно, ми розуміємо по стану бійця, що ВЛК там некоректне. Угу. Але ми нічого там умовно не можемо зробити, щоб то виправити. Або І що тоді робите? подаємо на оскарження. Угу. Ну, тобто, от такі системні проблеми системного характеру, які є в усій нашій системі Так. охорони здоров'я, з ними працювати важко. Тобто ми хочемо працювати, щоб нам хоча б не заважали, от, і буде класно. Ну, треба розуміти, що взагалі сам факт існування служб супроводу – це, я не хочу там грубо виражатися, але служба супроводу – це продукт неспроможності ветеранської системи і системи охорони здоров'я. От мені дуже сумно це говорити. Я розумію, що історично так склалося в Україні, що от нас так побудовано, що в нас там немає системи охорони здоров'я ветеранів, да, як там є в Штатах. У них є прям департамент охорони здоров'я, який займається тільки питаннями військових. Тобто це медична інфраструктура. У нас такого немає, в нас є відомчі там заклади ЗСУ, або там МВС, або інших структур, але вони не мають якоїсь, у нас немає спільної системи, і ми повинні це робити. І насправді те, що ми робимо, це послаблює державу, а не посилює. От нам здається, що ми робимо дуже класну роботу, що ми робимо дуже круто, але насправді отаке гасіння пожежі послаблює розвиток системи. Тому що це ж питання вже закрите. Нащо його розвивати? Нащо його змінювати? І я розумію, що там системно, з точки зору там великої системної роботи на державному рівні, наше існування послаблює державу, а не посилює. Ну, все одно ж ви ж комунікуєте вимушено чи там по бажанню з МОЗ, ви комунікуєте з командуванням медичних сил. Тобто, можливо, йдуть якісь зараз напрацювання, щоб всі дії були спрямовані не тільки на гасіння пожежі, а на створення чіткого плану і так далі, на випередження і так. 2025 рік. Так. Скільки триває війна? Ну, якщо з 14-го брати, 11 років. Зараз масивно створюються служби супроводу в багатьох бригадах. Чому? Неефективність комунікації з керівними органами нашими, з МОЗ. Ну, тобто, у нас, виходить, і хто ваші основні мають бути контрагенти, щоб було все класно? МОЗ і командування медичних сил. І Мінветеранів. Міністерство соціальної політики, Міністерство охорони здоров'я, наші відомчі установи. Так. І Міноборони. Це, по суті, все. З ким найбільша проблема в комунікації? Я б не сказала, що у нас є дуже проблеми в комунікації. Ми з усіма дуже гарно спілкуємося, але державна машина наскільки... всім ви дуже комфортні, що ви є, і ви погасите пожежу. Але наша державна машина настільки неповоротка, що, ну, уявіть собі, там... Для того, щоб зробити вхід в якусь велику будівлю, яка вже побудована і 100 років стоїть, треба найкраще рішення, треба її знести і побудувати таку, щоб вхід був грамотний. Так. А ми беремо драбину, ставимо її, ну і воно ж можна зайти в будівлю. Нащо щось руйнувати, нащо зносити цю будівлю? Для чого? Ми ж вирішили питання локально. Потрапити можна. Потрапити можна. І вийти. Все. Ну, тобто, я там не кажу, що це якась проблема персоналі або ще щось. Це проблема системного характеру, яка за рахунок нашого існування таких динозаврських інституцій є дуже негнучка до змін. Це важко. Змінити щось навіть маленьке дуже важко. Але можливо. Ми таке робимо. А що змінили? Чим пишаєтесь особливо за 1,5 року? В нас з'явилася можливість, наприклад, переливати кров на лінії фронту. Це там було досягнення медичної служби бригади, тому що вони взялися в цю гонку і поки не дожали, не відпустили. В нас з'явилася прицільна евакуація, якою користуються зараз всі бригади, яка зараз працює на державному рівні. Це історія, яка дозволяє
евакуювати пораненого бійця з стабілізаційного пункту напряму в той заклад охорони здоров'я, який надасть найкращу профільну допомогу. Наприклад, наші бійці з ампутаціями минають всі шляхи евакуації і напряму їдуть в Superhumans у Львів. Угу. Такого це дуже раніше важливо, не бо було. теж і культя формується, і все вже не Так. на оці. А це, наприклад, не з Азову бійці можуть оминути всі ланки евакуації? Може, тому що ми зробили так, що це на державному рівні зараз можна робити. Це заслуга ваша. Ми перші почали робити прицільні евакуації. Мгм. Потім ми співпрацею з МОЗом, з їхнім департаментом по інноваціям і трансферу технологій. Угу. Там є Василь Стрілка, який дуже підтримав цю ініціативу в свій час. Вони написали законопроект. Я не хочу зараз обманювати, це, мабуть, не законопроект, була постанова. Вони написали постанову, яка описала процес такого механізму для всіх. І те, що ми робили самі тихенько, щоб ніхто не знав, домовляючись там в кулуарах, в ручному процесі управління, можна тепер робити на системному рівні. У нас зараз є ще одна задача – поміняти законодавство в питанні стоматологічної допомоги. В чому Стоматологія – там це, напевне, складна дуже історія для бійців, які повернені з полону. Це дуже дорога історія. Стоматологія дуже дорого коштує. І в нас за програмою НСЗУ покривається порогово зуболікування аж 25 тисяч гривень і зубопротезування аж 35. Це не це просто 35, це, нічого напевне, навіть не взагалі. один зубчик. Ну, це 2 пломби. Це дуже мало, і якщо людина повертається з полону, а в неї треба Так, 16 так. імплантів ставити. Це ж імплантація, це А імплантація величезні не гроші. покривається державою взагалі. Угу. Повна седація має людина лікуватися в повній седації. Ну, тобто, щоб анестезіолог прийшов, щоб людина в седативному стані полікувала собі, тому що це дуже тригерний процес. Люди повтрачали зуби в полоні не тому, що вони їх не чистили. Хоча вони їх і не чистили, тому що там немає гігієни. А більшостям просто їх повиривали пласкогубцями або повибивали під час тортур. Ну, тобто, це така досить тригерна історія, і ми зараз хочемо вносити. Ми зараз спілкуємося, щоб створити законопроект, який буде міняти покриття стоматологічного лікування і трошки міняти цю парадигму, тому що скільки вже пройшло часу, про стоматологію взагалі ніхто не говорить, а це частина реабілітаційного процесу. Її не можна упускати. Людина, в якої не все в порядку в стоматології, не буде правильно харчуватися нормально, буде постійно відчувати дискомфорт. І не дуже буде соціалізуватися. Так, взагалі не буде, скоріш за все. Ну, тобто, це така комплексна історія, про неї ніхто ніколи не говорив. Ми спочатку служби супроводу зіткнулися з сумами, які ми витрачали на стоматологічне лікування, і ми просто зрозуміли, що треба рушити цю скалу, тому що так далі не має бути. Справді, про протезування говорять багато. От про стоматологію, вперше Так. я так, ви зараз озвучили, я така, справді. Да, є стоматологія. Ага. Яка дуже актуальна. Слухайте, якщо ви це зміните, це буде дійсно таким дуже великим досягненням. Я буду святкувати просто, якщо ми це змінимо. Ну, є шанси. На якому ви етапі? Дивіться, шанси є завжди. Ну, так. Ми на етапі тому, що ми вже повідомили про проблематику всім, кому тільки можна було, по всім інстанціям, починаючи від МОЗу, ДОЗу, НСЗУ, Кабінету міністрів, Офісу президента. Тобто ми просигналізували, що є проблематика. Ми просигналізували, як би ми хотіли бачити вирішення, яким воно є. В нас є досвід в цьому, ми розуміємо, як відбуваються ці всі процеси. Зараз задача створювати законопроект і протягувати законопроект для того, щоб законодавство змінити. Угу. А як часто тут приходиться вирішувати проблеми за межами України? Чи зараз немає такої необхідності гострої? А саме по лікуванню? Угу. Опіки. Це те, що краще відпрацьовується за кордоном. Не тому, що там кращі лікарі, тому що там чисто. Там немає контамінації. І в нас важче працювати з опіками через інфекційний контроль. Протезування в Україні відбувається, мабуть, зараз вже краще, ніж в будь-якій іншій країні. Є країни, де класно проводять реабілітацію,
тобто де краще працюють з спінальними травмами. Угу. Але я зараз не бачу якоїсь великої потреби і ургенції бігом всіх вести за кордон. Угу. Це може бути хорошим виходом тоді, коли в нас будуть там великі обміни, тому що якщо зараз буде обмін там умовно на 1000 людей, у нас система охорони здоров'я буде зайнята. Але це не зупинить те, що будуть продовжувати йти поранені. Угу. Тому нам треба буде розуміти просто пропускну здатність нашої системи охорони здоров'я. І якщо вона виявиться недостатньою, тоді звертатися за допомогою до країн-партнерів. А куди з опіками ви найчастіше звертаєтесь за допомогою? Приймає по опікам Франція, Німеччина, Нідерланди, наскільки я знаю. Загалом, європейські країни гарно з опіками працюють. У вас теж налагоджена вже якась своя схема, ви маєте якийсь пул контактів, до кого ви звертаєтесь? Ми жодного разу ще не відправляли так, щоб самостійно. Ми через Медевак відправляли. Це програма МОЗу, програма Медевак лікування за кордоном. Її почав розвивати Арман Качарян, який тоді ще працював, хотів сказати, служив в МОЗі, який працював в Міністерстві охорони здоров'я. І вони налагодили багато контактів з багатьма країнами Європи. Вони збирають інформацію, але ініціювати евакуацію за кордон можуть тільки лікарі медичного закладу, в якому перебуває поранений, вони можуть ініціювати його трансфер за кордон. В шпиталях, які постійно працюють з пораненими, дуже втомлений персонал, виснажений, втомлений. Там же люди не реагують ні на що. Тобто людям дуже важко і дуже багато халатності відбувається не тому, що там люди погані лікарі, а через те, що люди перевтомлені, вони виснажені, вони перенапружені, і вони просто фізично. Хороший інфекційний контроль – це коли ти кожен раз змінюєш перчаточки, халатики, бахіли, через кожних 5 хвилин миєш руки, обробляєш санітайзером. Якщо в нас бувають такі ранки, коли по 10 поранених потрапляє тільки з одної бригади, то просто люди дуже виснажені. І через це здійснюється досить багато халатності. Яка найбільша кількість військових в день поступила поранених, що вам треба було включити всю службу супроводу, щоб забезпечити помет евакуації, все, щоб добре пройшло? У нас був день такий, я пам'ятаю, в Дніпрі було 15 наших поранених зранку нашої бригади. Але тоді не включалася служба супроводу, у нас такі потужні люди в Дніпрі служать, вони все відпрацювали. Вау. Так. Я в захопленні, справді, я в дуже сильному захопленні. Я б хотіла, насправді, щоб кожен військовий, кожна військова, яка захищає нас з вами усіх, які ризикують щосекунди своїм життям, мали от таку опіку після поранення. Тому що це має бути як норма. От я вас слухаю, і ви це описуєте, я весь час думаю, що це ж, особливо, я не знаю, як в більшості, але в мене, як такої цивільної людини, так дещо такої далекої від вашого світу, в мене колись було уявлення, що так зі всіма відбувається. А як же ж? Держава це забезпечує, людина вже зробила таку непомірно важку справу для нас, значить все. І коли я це чую кожен раз, в мене так трошечки завмирає щось всередині. Так, бо так не має бути. Але там навіть зараз і цивільним важко, і внутрішньопереміщеним особам, які переїжджають в інші міста, вони приходять. До нас дуже часто звертаються родичі, і перше питання, яке ми задаємо, це: у вас є сімейний лікар, у вас є підписана декларація з сімейним лікарем? І у більшості ні. Тому що люди... Якщо вони звідти, невідомо взагалі, чи він живий лишився, цей сімейний лікар, це перше, друге, чи він був, чи він кудись теж собі не емігрував, там умовно не виїхав в зв'язку з військовим станом і так далі. А найсумніше, що таке за цих 1,5 року, що у вас? Мабуть, найсумніше це коли в шпиталях помирають побратими. В шпиталях? Так, і ми нічого не можемо з цим зробити. Коли побратими помирають в бою, це важко. І коли побратими помирають, мовно, в реанімаційній палаті, і ми просто не можемо нічого зробити.
Ну, тобто ми не можемо ніяк повпливати. Вони вже тут, вони вже з нами, ми вже є, а ми не можемо нічого зробити для того, щоб допомогти. І важко родичам дуже сильно. І важко з родинами, тому що це прям дуже складно. Коли загибель відбувається вже тут, на етапі шпиталя. Після того, як кров почали переливати на стаб-пунктах, багато життів врятовано? Так, кров рятує життя, да. Угу. Тому ми завжди закликаємо, якщо ви не донатите кров, треба, крім грошей, донатити ще кров. Здавати кров, бути донорами. В кожних містах є центри крові, які приймають кров. І там можна сказати, що кров можна спрямувати для військових. Угу. І... Можна вибрати. Так. Наша служба їздить, отримує кров в центрах крові. І ви завозите туди. Так, це все централізовано. Наші військові їздять в ті ж центри крові здавати кров як донори. Клас. Тому що вони розуміють, що ця кров може допомогти і їм також. Скільки приблизно крові переливається у вас на стаб-пунктах в місяць? Не скажу цифри. Не знаю. Але в нас постійний оборот іде, тобто постійно має бути кров. У нас навіть на медичних службах батальйонів постійно повинна бути кров. Тобто вони відповідальні за те, щоб у них була кров. У нас навіть були випадки, коли кров скидали дроном в окоп бойовому медику, який робив переливання. І врятував життя. Врятував життя. Цей хлопець зараз в стрій повернувся. Неймовірно просто. Так, це було таке комбо історія, тому що бійцю переливали кров в окопі, вона була скинута з дрона, потім прицільною евакуацією його перенаправляли вже в київську лікарню, і після лікування, реабілітації він повернувся у стрій. Вау. Ну це вау. Ну це велика заслуга, це був такий великий кусок роботи важкої. Ну, да, але от навіть якщо подивитися, ми змогли це все зробити, тому що були оці системні зміни. Системна зміна з кров'ю, системна зміна з прицільною евакуацією. Тобто, якби цього не було... Життя не було б врятоване. Да. 100%. Так. Тому нам потрібно робити ці системні зміни. Я дуже дякую, що у нас така команда, яка не боїться їх робити. Вау, я теж дуже дякую. Що мотивує вас? Мене? Служіння, ми вже зрозуміли, що робота зараз це для вас не робота, що це служіння. Я не вірю в мотивацію. Я думаю, що мотивація – це інструмент для людей, які намагаються собі продати щось, що вони самі насправді не дуже хочуть. Тому що людина, яка знає, що вона хоче, їй не потрібна мотивація. Мабуть, є якесь певне натхнення. Да? Можливо, це якийсь власний сенс? Це я називаю це внутрішніми опорами. То є внутрішні опори, людина на них базується. Все, що вона робить, на них базується. І все, що вона не робить, теж на них базується. Тому там, поки люди роблять свою справу, тому що вони взяли відповідальність за це. Да, людина коли людина розуміє свій обов'язок, або коли людина приймає рішення внутрішнє, тоді, коли вона готова взяти за нього відповідальність. От коли йдеш щось робити, приймаєш рішення, я буду це робити. І в цей момент ти береш на себе за це відповідальність. За себе, за наслідки, за результати, за ризики, за провали, за все. За команду, за людей, за тих, кому ти допоможеш, і тим, кому ти не допоможеш. Береш на себе цю відповідальність. Людина готова до неї, да, погнали. Людина не готова до неї, але хоче, і тоді треба мотивацію шукати. Можна говорити ще про процес, да, там, формування руху за ідеєю, да, тому що у нас у всіх є ідея, ми захищаємо країну, ми формуємо там сильну, свідому країну. Да, тобто у нас є така ідея існування України як держави взагалі, тому що зараз вона під загрозою. І от у нас є така ідея. Багато хто рухається за цією ідеєю, вона є внутрішньою опорою, і та внутрішня опора людину постійно тримає на плаву. Дякую, Міра, дуже. Дуже дякую, що покликали. Було дуже цікаво. Спасибі. Дякуємо дуже.